жартуючи й кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, бо любила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки свою долю там захистила. Кличе мати вечеряти, а дочка й не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі Люба цілувала, поки слава на все село недобра я стала. Нехай собі ті люди, що хотять, говорять, вона любить, той не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в похід затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з дружечками, старости, бояри? Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалею. Доню моя, доню моя, цвіти мій рожевий, як ягідку, як пташечку кохала, ростила на вишеньку. Доню моя, що ти наробила? Одячила, іди шукай в Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою горівоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Ледве-ледве поблагословила, та як мертва на вділ повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина, та пух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила. Прости мені, мій голубе, мій соколи милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди, молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила, не вернуся з далекого краю. Чужі люди, чуже гори, мене чужу яму мене заховають, а своєї ця крихотка наді мною ляже і про мене, моє горе, чужим людям скаже.
Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішної на цім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось то скажеш, що я його мати. Боже ти мій, дитя моє, де мені сховатись? Заховаєш дитя моє саме під водою, а ти гріх мій спокутаєш в людях сиротою, безбатченку. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. А воно ж сердечне є, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Отаке то лихо, бачите, дівчата, жартуючи кинув Катрусі москалі. Не доня не бачить, з ким їй жартувати. А люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай, кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувати. Шануйтеся ж, любі, в любую годину, щоб не довелося москаля шукати, як Катря шукає. Тоді не питайте, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувати. Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають, кого Бог кара на світі, то й вони карають. Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить, світить та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо? Боже милий, за що ти караєш? Що зробила вона людям? Чого хочуть люди, щоб плакала? Серце моє, не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину. А щоб личко не зів'яло з чорними бровами, до схід сонця умивайся дрібними сльозами. Умиєшся, не побачать, то й не засміються, а серденько відпочине, поки сльози ллються. Сегодня у Ольги Александровны день рождения. Давайте мы все ее поздравим.